Через здорожчання подоляни менше купують спиртних напоїв. За неповний тиждень, відколи в Україні запровадили нові мінімальні ціни на алкоголь, у крамницях вже констатують скорочення продажів. Обсяги продажу алкогольних виробів впали за цей період приблизно на 3%. Сказати, що впало щось на конкретні якісь види алкогольних виробів, так не можна. Але можна сказати, що воно рівномірно є падіння рівномірно на всі групи алкогольних виробів. Нові мінімальні оптово-відпускні та роздрібні ціни на окремі види алкогольних напоїв уряд встановив місяць тому. І вже з 9 вересня нововведення запрацювало. У списку горілки і коньяки, віскі, ром і джин, бренді, вина та вермути. Нову вартість кожної пляшки визначили залежно від вмісту спирту у напої, його витримки і навіть виду упаковки. Якщо взяти, наприклад, горілка з містом спирту 40%, 40 градусів, 0,5, то ціна приблизно збільшилася десь біля 10 гривень. Якщо брати вина, наприклад, за літр, то ціна збільшилася від 5 гривень і вище, в залежності від того, чи це тетрапак, чи це стекляна бутилочка, чи це вона йде літрова, чи 0,75, тобто в залежності від певних, як кажуть, показників. Якщо брати коньяк, то в середньому так само ціна збільшилася приблизно десь 15 гривень, в залежності так само від кількості вмісту алкоголю, спирту мається на увазі, там 40%, 45%, і в залежності від того, яка є витримка, тобто 3 зірочки, 4-5. Отже, найдешевша півлітрова пляшка горілки тепер вартує до 80 гривень. І продавці кажуть, такі ціни подолян лякають. Щоправда, це не стосується тієї категорії людей, у яких з алкоголем непрості стосунки. Якщо говорити про таку хворобу, це можна сказати хвороба на алкоголізм, то, на мою думку, навряд чи людина, яка хвора такою хворобою, і це досить такою проблематичною хворобою, вона навряд чи зупиниться через ціни чи через якісь інші причини. Тобто людина в даному випадку, вона нічого собі вчинити не може. Це хвороба, людину тягне випити, і вона буде шукати всі шляхи для того, щоб знайти горілку або якісь будь-які спиртні напої. Тетяна Присикар, Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.